Сніговий колапс в Україні. Через негоду в Донецькій області заборонили рух вантажівок по трасі державного значення. Зокрема, перекритий рух на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Така ж сама ситуація у Запорізькій області на автодорозі Харків-Сімферополь-Алушта-Ялта. Причина в цьому – сильний снігопад та хурделиця. У ДСНС повідомляють, погіршення погодних умов, сніг та ожеледицю очікують у 7 областях – Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській, Донецькій та Луганській. Тим часом в Укравтодорі запевняють, що тримають ситуацію на контролі, працює техніка, розчищають дороги та обробляють їх проти ожеледною сумішю.